28 лютого ми з моїм бувшим чоловіком поїхали закупитися харчів, ну, для прокормку, ну, щоб прокормити дітей. І заїхали до знайомого по бензин. Його знайомого жінка, почувши вибухи і наземний бій в районі десь кілометра від їхнього будинку, запропонувала нам піти в погріб. Ми сховалися в погрібі, і почало вже йти бій з ракетами. І ці дві ракети, ну, може там їх було і більше, ці дві ракети потрапили в будинок і в прибудови нашому знайомому. Нас завалило в погрібі кирпичом. Ми, ну, я, жінка мого знайомого і двоє діток маленьких, одній дитині 7 рочків, другій дитині 16 хлопчику. Ну, я дитинку накрила, 7-річну дівчинку накрила собою. І ми, в общем, стали вилазити. Ми вилізли, бій йшов, далі йшов. Ну, а ми так потікали і поїхали в село. Отака в нас була історія 28 лютого.